Ну ось, і проблема в тому, що українські військові, вони займаються не тим, щоб вбивати окупантів, а вони шукають, вони їздять в епіцентр, за свої гроші купують пластикові труби, щоб зробити бомби. Ну це позор, це позор. І при тому в тилу сидять люди, які собі такі, схожу в кафе, ти що, охуєл, какое, блядь, кафе, ти їбанутий, блядь, тя завтра нахуй заїбашить Іскандером, долбойоб, нахуй тя то кафе, блядь. Нахуй тебе то кафе! На годик притормози з кафе, блядь! На годик просто! В'єбі всі свої наявні ресурси, які в тебе є, на фронт! Давай це все, блядь, закінчимо! Скільки можна цю хуйню тягнути? Я в шоці, блядь! Я в шоці з того, що люди, які сидять в містах, на які летять ракети, вони не роздупляються, блядь, що треба всі сили на це кинути. І от друга армія – це саме той шлях, який дозволяє комфортно, зрозуміло, неважко, кинути всі свої наявні ресурси, які в тебе є, на допомогу фронту. Тому що такої херні треба дуже багато. Другий приклад. Ось така штука. От що це таке? Схожна граната. Так, це макет гранати, саме так. Ось військові, яких мобілізували, вони ніколи цю херню не бачили. І якщо їм не дати потренуватись з цим, або ось з цим, оце протипіхотна міна, яку використовують росіяни. Якщо ось цим не провести тренування, то людина, яка потрапляє вже на лінію бойового зіткнення, вона не зрозуміє, що це, вона не ідентифікує, їй відірве нахуй ногу. Або забере життя. Ця херня важить 150 грам. Вона коштує по собівартості там 50 гривень. 50 гривень, які здатні врятувати життя. Ким треба бути, щоб замість того, щоб зробити оцей порятунок життя, витрачати гроші на каву? Ти що, охуєв? Яка кава вона? Яка кава, блядь, оцю штуку треба зробити? Хай це робить держава. Знаєш, за скільки це робить держава? Я тобі зараз поясню, за скільки це робить держава. На твої, блядь, гроші. На твої гроші держава піде на Прозоро, блядь. І 160 таких макетів держава купить за 142 тисячі гривень, блядь. А друкармія це зробить за 5,5 тисяч гривень, тому що просто пластик потрібен. Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармія, придбай 3D-принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D-принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.